біля кінотеатру Шевченка буде проходити забава, де діти зможуть прийняти участь і в забаві, тобто розважитися, і спілка української молоді також спільно з простором ми якраз і будемо вести цю забаву, тобто це є такі наші дні. І разом з тим переміститися в будинок культури, де Миколай теж буде роздавати подаруночки.